Дуже цікаве питання, дійсно, про страхи президента. Я переконана, що, на жаль, в своїй цій некомпетентності і інфантилізмі він злякався кількох речей. Перше, очевидно, що руйнування антикорупційної інфраструктури розпочалося не з цього рішення Конституційного суду. Влітку було рішення, як ви правильно зазначили, по НАБУ. І ми не бачимо ані від президента, який є ініціатором законодавчої ініціативи, жодного законопроекту. Це зараз не про президента, про надію кожної людини. У нас є корупція, проблема. Пане Андрію, дайте мені мої дві хвилини, будь ласка. Я не відповів, що пане Андрію, дайте мені дві хвилини, будь ласка, сказати події. Ви знаєте, про надію. Перше, наша команда прийняла антикорупційне законодавство і дала надію. Друге, почали руйнувати антикорупційну інфраструктуру, рішення по НАБУ, і потім монобільшість проголосувала абсолютно про непрозоре формування комісії по САП. Я думаю, що Зеленський, звичайно, знав, яке рішення Конституційного суду готується. Але що його злякало? Перше, це реакція суспільства, такого не очікував. Друге, реакція міжнародних партнерів. І третє, про що він кричав на засіданні Ради нацбезпеки і оборони, нам не дадуть грошей. Тому що докерувалася ця зелена влада до того, що вже здачі немає чим дати, і в нас дійсно величезна дірка в бюджеті, більше 150 мільярдів, і без запозичень абсолютно ця держава і ця влада не витримать. І, власне, замість того, щоб президент Зеленський дійсно попросив роз'яснення Конституційного суду, приїхав до парламенту зі своїми ініціативами і в умовах політичної кризи разом з парламентом шукав шлях конструктивного повернення брехні за кримінальної відповідальності за брехню в деклараціях і є декларування, він дійсно влаштував, як це дивно, в нього ж є юридична освіта, він влаштував якийсь антиконституційний закон, подав до Верховної Ради, спробувавши в такий спосіб перекласти відповідальність себе на парламент в неконституційне розв'язання цієї кризи. І більше того, він навіть зі своєю фракцією не говорив про цей закон. І вона за це, очевидно, більшість голосувати не буде. Але опозиція вже подала пропозиції, як вийти з цієї кризи. І ми дійсно можемо вже наступного тижня сесійного прийняти закон, який буде повертати відповідальність за декларування, абсолютно спокійно це вирішити. Як це було в 2019 році. Абсолютно. І користуючись нагодою про коронавірус, бо це є ключова криза, Інтер має багатомільйонну аудиторію. Я хочу звернутися до всіх лікарів, які сьогодні не отримують надбавки 300%, і лікарі, які перехворіли і не отримують страховку, звертайтесь до мене, до всіх колег, які тут сидять у студії, ми будемо вибивати, щоб ви ці страховки отримали. Це дуже важливо. Дякуємо.